все, це приїхав. Ну, як це зараз загородиш цю дорогу? Мамця рідна. Ще одна їде. Боже, вони що, дурні? Люди добрі, то мамця рідна. Автобус ще їде. Мамця рідна, березівська. Славко, ти куди? Ще понюшче. Славко, ну чого ти їхав? Відважний хлопці. Отого він не знав, боже. Але таких хлопців, які трохи підтрутили. Та що там підтрутили? Вона самі на виду ховзується там. Йо. Йой, боже, мама. І це летить на об'єм. Це пішло. Петрошки, це летить. Видаєш, у нас до влади пруться всі. В адміністрацію, скрізь, всі автодори, але ніхто нічого не робить. Та що це два хлопи почали? Між колесом біля. Славик, зупиняйся. Вони все. Ой-ой. Тікай, чоловіче! Ти нашої колеги. Це зараз рідно. Його не за нас? Славик, Славик. Встань. Люди добрі, в мене серце стає. Я не знаю, як вас зараз і... Бабці, тримайтеся. І все, він уже запоперечив. Вже то зараз і треба його розвертати. Машина ж хоч приїде. Щоб якась зустріч на неї їхала, бо це